Олексій Волков. Амністія для хакера. Роман. Видавництво «Джерела М. Київ. 2005 рік». Читає Тетяна Дюпіна. Олексій Волков укотре підтвердив своє реноме новітньої зірки української літератури. Після абсолютної перемоги на «Золотому Бабаї» «Нове сходження» Гран-прі найпрестижнішого сучасного літературного конкурсу «Коронація слова». Перше місце отримав новий роман «Амністія для хакера». Цей твір критики заслужено охрестили інтелектуальним чтивом. Дізнавшись про свою смертельну хворобу, головний герой стає перед вибором, що робити у відведений долею час – помститися ворогам, знайти своє кохання, покаятися у гріхах, розкрити важкий злочин і ще багато чого. А піщинки невпинно пересипаються у пісочному годиннику, і їх залишається все менше. Проте розв'язку твору не вдасться відгадати навіть найпроникливішим аматорам детективу. Хочете посперечатись? Найважча розмова зі своєю совістю. Тепер я розумію, чому ти так кричиш уночі. Богдан Мельничук. Розділ перший. Кілер. М'яч у дворі раптово припинив стукати, і вигуки стихли. Якийсь час хлопчачих голосів не було чути зовсім, а потім вони загомоніли з новою силою. Що вони вигадали? Нову гру? Нехай так, адже це гупання м'яча об стіну ставало дедалі нестерпнішим. І ось запала тиша. Двері до під'їзду зі стукотом розчахнулися. Двоє хлопчаків кулею влетіли туди і наввипередки помчали сходом нагору, мало не затоптуючи один одного. Сходовий марш закінчувався доволі широким майданчиком, в кінці якого було видно шахту ліфта ще старого типу. Напівпрозору, обтягнуту густою дротяною сіткою з металевими дверима. Ліворуч починався новий сходовий марш. Хлопчаки загальмували тільки на якусь мить. Тут належало поводитися тихо та обережно. У квартирі справа жила бридка самотня стара, яка завжди спиралася на палицю, котрою при нагоді могла запросто почастувати порушників спокою. Квартира зліва належала пузатому дядькові, що задихувався від ходьби по сходах і майже завжди носив під пахвою шкіряну теку. Він не бився, зате регулярно скаржився практично всім батькам хлопчачої дворової мафії. Тому двоє хлопців тихенько проминули майданчик першого поверху, обережно зайшли за шахту ліфта, одну з найкращих схованок. Та заскочивши за ріг, вони миттєво зупинились. Просто за сіткою шахти, у вузькому проході між нею та задньою стіною на бетонній підлозі сидів чоловік. Руки складені на підігнутих колінах, голова зі скуйовдженим волоссям схилена на руки. Хлопчаки заклякли на місці та злякано зашепотілися. Але незнайомець не звернув на них жодної уваги. Він спав. На ньому була стара потерта шкіряна куртка і такі самі бувалі кросівки. Перед ним на підлозі стояла недопита пляшка горілки. Хлопці нерішуче позадкували, обійшли шахту і побігли вгору. Нехай цього бомжа злякається той, хто прийде їх шукати, бо він прийде сам, отже йому буде значно страшніше. Повільно відірвавши голову від колін, бородатий, ще молодий чоловік, подивився вниз крізь сітку ліфтової шахти. Його погляд не блукав після важкого алкогольного сну, а спокійно, навіть байдуже, ковзнув по стінах, затримався на щільно зачинених дверях під'їзду і знову сховався між колін. Двері під'їзду відчинилися, увійшла літня жінка у світлому старенькому плащі з сумкою та сіткою з продуктами. Вона поволі подолала перший підйом і натисла кнопку виклику. Згори почувся характерний звук ліфта, що рушає. Стара сперлася на металеву сітку, але чоловіка, який сидів на підлозі по той бік шахти, в суцільній темряві глухого кутка, бачити не могла. Коли ліфт рушив угору, незнайомець ще раз оглянув під'їзд
і знову завмер у попередній позі. Так було щоразу, коли з надвору двері відчинялися. Тоді крізь волосся звисла на лоба, його погляд, надто уважний, як на людину, що випила майже пляшку горілки, ковзав по тих, хто проходив поруч. Та коли вхідні двері відчинилися знову, поведінка незнайомця змінилася, а погляд щось зафіксував. Цього разу він не опустив голови, продовжуючи намацувати очима те, що його цікавило. Той, хто увійшов, почав був порпатися біля поштової скриньки, але, мацнувши кілька разів по кишенях, махнув рукою і, важко дихаючи, посунув сходами нагору. Чоловік за шахтою ліфта неквапно розігнувся і сперся спиною на стіну. Рука його ковзнула за вилогу куртки, і там щось клацнуло так тихо і обережно, що він сам ледве почув. У руці матово зблискував пістолет з нагвиченим на стіл глушником. Невисокий чоловік років 60 з помітним черевцем тримав під пахвою стару, потерту, хоч і непоганої якості теку. Те саме можна було сказати і про плащ та капелюха, якого він, зовсім захекавшись, зняв ще на сходах, відкривши лису голову. До ліфта лисий не дійшов, повернув ліворуч до першої ж квартири. Відмикаючи один по одному два замки, він зиркнув на годинник. Бородатий уже стояв на ногах, тихо обійшовши стороною пляшку з залишками питва, і коли двері відчинилися, миттю опинився поруч із господарем. Коли ствол пістолета глянув у обличчя товстуна, йому відібрало мову. Капелюх вивалився з рук і впав на килимок при вході. Бородатий штовхнув його ногою, відправляючи до передпокою, і туди ж показав пістолетом. «Що? Що таке?» – намагався видушити з себе господар помешкання. Але його мовчки підштовхнули рукою. Двері зачинилися. Вони обидва опинилися в передпокої, і незнайомець відразу проштовхнув господаря далі, спрямовуючи до кімнати. «Що? Що вам потрібно? Я нічого не...» Штурхан пістолетом урвав спробу господаря щось з'ясувати. Тека його також вислизнула з рук на підлогу, а ще один штурхан кинув його на канапу. Зайда ковзнув очима по стінах і присів на стільчик перед ним, поклавши руку зі зброєю на коліна. «Ромазан Володимир Павлович?» – тихо і незворушно запитав він. Обличчя господаря зблідло ще більше. Очі готові були закотитися, адже це означало, що непроханий гість тут не помилково. «Так, але...» Йому не дали навіть заперечити. «Я прийшов ліквідувати вас». Він тільки судомно ковтнув, почувши це слово, яке з одного боку віддавало смертельним холодом, а з другого – якимось цинічним канцеляризмом. «Ліквідувати?» Здавалося, він зараз знепритомніє. Рука сама. Він зіщулився на дивані, притискаючи руки до грудей, готовий впасти на коліна. А Бородань дивився на нього байдужими скляними очима і мовчав, наче даючи жертві виговоритись. На стіні монотонно клацав маятник великого старовинного годинника, відлічуючи, можливо, останні хвилини господаря. А той продовжував схлипувати, здригаючись в очікуванні цього останнього жахливого моменту. На дворі постукував м'яч, а тут усе ніби завмерло. Він сидів на стільчику, широко розставивши коліна, худорлявий, з випнутими вилицями чоловік середнього віку, зарослий не те, щоб зовсім бородою,
скоріше добрячою щетиною, іначе вичікував, коли проб'є відповідна година. А стрілки годинника дійсно рухалися до четвертої. Невже він цього і чекає? Злякавшись подібного припущення, глянув на годинник і господар квартири. Він знову роззявив рота, збираючись щось сказати, але спромігся лише на якісь незрозумілі звуки. Рука його потяглася до серця, а стрілка годинника пересунулася вперед ще на одну поділку. Зараз бамкне. Але натомість тишу розірвав телефонний дзвінок у передпокої. Такий різкий, що, здавалося, завібрувала навіть картина на стіні. Товстун увесь здригнувся. Бородань зреагував ледь помітним здриганням м'язів обличчя. І все. Телефон дзвонив дуже довго і нарешті таки замовк. Але одразу ж дзвінки залунали знову. Господар озирнувся на отвір дверей, наче шукаючи в апарата, що розривається, якоїсь підтримки. Жест рукою у той бік, наче натякав на дозвіл зняти трубку, але обличчя непроханого гостя залишалося незворушним. Та ось очі незнайомця нарешті ворухнулися, відновлюючи контакт із оточенням. Він швидко підвівся, і рука, що тримала зброю, повернулася у бік канапи. Дико закричавши, товстун упав на коліна, простягаючи руки до вбивці, і, ковтаючи слова, заторохтів. «Я віддам! Віддам! Усе віддам! Не вбивай! Я знаю, за чим ти прийшов! Я все віддам! Вони тут, недалеко, але не в квартирі! Тут, близько, в однієї людини! Я там сховав! Мене не можна вбивати! Я все виправлю! Тільки я знаю, як це зробити! Більше ніхто не зробить! Ми підемо туди, і я віддам! Якщо треба, її можна прибрати, цю людину, і все! Ніхто не знатиме! Тільки не вбивай мене! Інакше все пропало! Ніхто не впорається! Я навмисне зробив, щоб ніхто не зміг!» Здавалося, гість, який, вочевидь, уже збирався натиснути на курок, завагався. «Не вбивай!» – з новою силою заблагав господар, повзаючи на колінах. «Я віддам! Скільки тобі заплатять за мене? Я дам тобі більше! В мене є гроші! Тільки пощади!» Бородань сперся однією ногою на стільчик, на якому щойно сидів, поклавши руку з пістолетом на зігнуте коліно. «Гаразд! 6000!» – несподівано промовив він таким тоном, ніби звертався не до господаря, а до стін його квартири. І повторив: «6000!» На обличчі господаря миттєво відбився зміст сказаного. «6000! Його не вб'ють! Гроші врятують! Йому можуть подарувати життя! Всього 6000!» «6000!» – повторював він з самими губами, схлипуючи і тремтячими руками, роблячи якісь нерішучі рухи, наче не знаючи, за що взятися. Не встаючи з колін, він поповз ближче до кутка, ще раз озирнувся і заходився відривати плінтус від підлоги. Пальці його зірвалися, і зламався ніготь, але болю він не відчував. Якби не тремтячі руки, він упорався б набагато швидше. Але гість нікуди не поспішав і не підганяв його. У самому низу стіни з'явилася щілина менш як півметра завдовжки і кілька сантиметрів заввишки. «6000! Я дам тобі 10! 14000! В мене є майже 15! Це все, що я маю. Тільки не вбивай мене!» Крізь щілину з пустотілої стіни перегородки між кімнатами господар витягав одну за одною пачки грошей, запаяні в поліетилен. Нарешті пачки закінчились. «Там більше нічого немає», – він продовжував тремтіти. «Ви можете перевірити. В мене більше взагалі нічого немає. Ви казали 6000, а тут все». Він пхав руку в щілину, демонструючи, що там пусто. «Фортепіано», – перебив Бородань. Інструмент стояв у протилежному кутку. «Форте
«Там нічого немає», – вигукнув господар. «Я чув, у піаніно часом ховають, але там нічого не сховано. Ви можете перевірити. Нічого!» На обличчі чоловіка з пістолетом жоден м'яз не ворухнувся. Не прочитавши з його виразу ніякої підказки, товстун, який уже сидів під стіною на підлозі, спробував зустрітися з ним очима. Бігме він не знав, що це можна сказати цій людині. Проте перший жах якось минув. «Ну, якщо вам треба, забирайте. Звичайно, беріть собі і його, Форте». Він несміливо штовхнув пакет з грошима по підлозі у бік бородатого. Той лише скосив на гроші очі і знову промовив ні до кого. «Гроші не ті. Інструмент також». Господар роззявив рота. «Як? Як не ті? Що ви маєте на увазі? Це долари, справжні, купюри нові. Які ви хочете гроші? Кращих не буває». «6000 карбованців». Голос незнайомця, як і погляд, був наче неживий. «Карбованців», – повторив господар. «У мене стільки нема. Але ж долари!» Він миттю підхопився на ноги та від хвилювання заточився і мало не впав. Відкривши шухляду комода, витяг з-під білизни інші папірці і нерішуче простяг бороданю. «Ось тут усе, що є, трохи більше, як 2000, але долари кращі». Він заходився відкривати бороданю Америку, доки той не промовив майже по складах. «Це гривні. Я казав, карбованці». «Карбованці», – повторив господар. Тепер у нього був такий вигляд, наче його почастували по голові чимось важким. «Карбованців давно немає. Де ж їх узяти? Та й на них ви нічого не купите. Зараз вони вже не ходять. А ось долари». Напевно, він вирішив, що кілер не сповна розуму. Тон товстуна став запобігливим, наче він хотів підлеститися до того, хто... І він, підскочивши до інструмента, відкрив кришку, але клавіш устиг лише торкнутися, так і не видобувши звуку. «Я не тямлю в цьому», – відрубав бородань. «Те, що ви пропонуєте, мені не потрібне». Господар квартири наче знову уловив у монотонному голосі свого гостя якісь загрозливі нотки, тому в очах його промайнув переляк. «Так, а де ж мені взяти? Я не зможу дістати зараз». «А ти напружся, напружся». Лише тепер кілер глянув йому в очі. Їхні погляди зустрілися. Напевно, товстун побачив у них свою смерть, бо погляд його і вираз обличчя почали миттєво мінятися. Очі широко розплющилися. Рука, що тримала пачку грошей, стислася, змикаючи купюри, а рот, хоч і роззявився, вимовити, бодай, слово вже був неладен. Це виявилося ніби сигналом. Гість швидко підняв руку, і пістолет наче плюнув у живіт своєї жертви. Господар помешкання хапнув повітря, обличчя його перекривило, і він, відкинутий ударом кулі назад, осів по стінці комода на підлогу. Тепер його обличчя висловлювало німе здивування. Він часто дихав, хапаючи ротом повітря,
і гакаючи під час вдиху. Очі почали панічно блукати по стінах, ніби він сподівався відшукати там якийсь порятунок. Кілька разів він навіть мацнув підлогу, наче збирався перевернутися на бік. Потім його руки обвисли. Дихання на якусь хвилину почастішало, потім стало рідким та глибким. Тепер він дивився на свого вбивцю байдуже і спокійно. Чоловік у шкіряній куртці спокійно спостерігав за результатом своєї праці. Ноги жертви несподівано випросталися, пальці рук напружилися, після чого все тіло поступово розслабилося. Він більше не дихав. Убивця зняв ногу зі стільчика і, ступивши кілька кроків, байдуже глянув на жертву. Рука з пістолетом ворухнулася, але контрольного пострілу він не зробив. І пістолет не полетів на коліна жертви. Натомість він поклав зброю у кобуру, застібнув блискавку і рушив до виходу. Але біля дверей загальмував і обернувся. На підлозі біля тіла лежав поліетиленовий пакет з грошима. Він вагався недовго, повернувся і підняв пакунок з валютою. Гривневі купюри так і залишилися валятися на підлозі. Поміж них зупинилася і маленька блискуча гільза, викинута при пострілі з патронника. Кілер задер куртку, скрутив пакунок з доларами і запхав його за ремінь джинсів. Неквапно зігнувшись і відкинувши пальцем, ніби якийсь непотріб, 50-гривневу купюру, підняв блискучу гільзу і опустив до кишені. Погляд його зосередився на теці. Присівши на краєчок стільчика, він наступив кросівкою на її кутик і потяг вистріпаний шкіряний хлястик. Брови його здивовано ворухнулися. У теці лежав закордонний паспорт. Новенький, з блискучими літерами на палітурці. З нього стирчав складений навпіл тоненький аркушик з якимось штампом. Це був квиток до Сполучених Штатів. Дзвінок у двері різанув по вухах голосно і так несподівано, що він мимоволі здригнувся. Той, хто, здавалося, не мав нервів. Рука сіпнулася до зброї, та за мить він знову був собою. Документи опинилися в кишені, а кілер підвівся і завмер на місці. Дзвонити перестали і відразу ж у двері загупали, голосно і наполегливо. Він стояв і чекав. Знову спокійний та незворушний, лише пальці зручніше обхопили рукоятку зброї. Двері почали здригатися, наче їх дійсно хотіли висадити. Раптом з-за дверей почувся галас суперечки, серед якого виразно розрізнявся жіночий голос. Гупання припинилося, а за тим стихла й сварка. Стукнули двері під'їзду і ще одні, очевидно, квартири навпроти. Запанувала тиша. Бородань ще раз озирнувся на труп господаря, сховав пістолет, тихо прочинив двері, оглянув порожній під'їзд і вийшов із помешкання. Молодий чоловік з борідкою у джинсах та шкірянці не був кілером-профі. Проте ніхто з нечисельних пасажирів тролейбуса, придивившись до його худого і, здавалося, змарнілого обличчя, не помітив би навіть сліду хвилювання. За вікном пропливали будинки, проходили люди. Він їх не помічав. На одній із зупинок чоловік підвівся і вийшов у натовп. Проходячи повз урну для сміття, він непомітним рухом опустив туди зім'ятий папірець. Як для папірця, він виявився на диво важким. І, розштовхавши інші, з вигляду схожі на нього, впав на дно урни. У ньому були загорнуті ключі від квартири з трупом. Кілер загальмував. Рука його зробила зусилля, зминаючи в кишені щось тверде. Небагато людей викидають до урни закордонні паспорти із квитками до Сполучених Штатів. Проте той, хто це зробив, не був схильний замислюватися над нестандартністю свого вчинку. Безлад, напевно, був властивий цьому помешканню. Повісивши на вішалці при вході куртку, він пройшов до кімнати. Вийняв з кобури під пахвою пістолет і, відкрутивши глушник, кинув його на диван. Туди ж полетів пакет з доларами. Сам він упав у крісло, поклав пістолет на коліна і заплющив очі.
За вікном проїжджали машини, іноді долинали якісь голоси. Він не спав. Не було тієї властивої сну, повної розслабленості м'язів, характерного ритму дихання. До того ж, у якийсь момент рука його, що тримала зброю, напружилась, ворухнулась, але потім розслабилася і застигла. Просидівши так майже годину, він розплющив очі. Поклавши пістолет на стіл, заходив по квартирі. На полиці шафи стояла пластмасова коробочка. Думаючи про щось своє, він механічно взяв її до рук, покрутив і, не відкриваючи, поклав на місце. У того, хто кілька годин тому холоднокровно, наче запрограмований робот, натискав на спуск, забираючи людське життя, тремтіли пальці. Обличчя було бліде, а на скронях проступили крапельки поту. Він увійшов до ванної кімнати і відкрутив на повну кран з теплою водою, набираючи ванну, а сам, скинувши одяг, надовго застиг перед дзеркалом. Можливо, він і сам намагався відшукати на власному обличчі сліди, бодай, якогось хвилювання або невпевненості. Судячи з усього, це йому не вдалося. Ванна набралася майже повна, і він занурився у теплу воду. Стоячи перед дзеркалом, Бородань встиг змерзнути, від чого бліда шкіра його жилавого тіла вкрилася сиротами і почала тремтіти. Тепер його обличчя висловлювало задоволення, та насолодитися ефектом він собі не дав. Рішуче розплющив очі, взяв із полиці на стіні пачку лез для гоління і витяг одне. Розглядаючи, потримав. Це була дивовижа, враховуючи комісію з міністерства. Він чув про неї і побоювався, що його відкличуть, але про нього наче забули. Четвертий день підряд Кобище займався суто канцелярськими справами. Та о 15:30 його викликав начальник. Півгодини тому в одній з квартир у районі Старого мосту було виявлено труп. Оперативна група з експертами вже виїхала на місце. Майор Кобища належав до тих ментів, фах яких не кидався в очі, особливо поза службою. Це був доволі веселий та безпосередній чоловік, а спілкування з ним цілком могло переконати, що його мізки, окрім тієї звивини, що від кашкета, мають ще декілька. А в тих, хто добре знав як самого Олексія, так і рід його діяльності, складалося враження – що жорсткі службові інструкції та регулярне спілкування з усіляким непотребом не особливо позначаються на його вдачі. Сам же начальник кримінального відділу завжди тверезо оцінював власні плюси та мінуси і був переконаний, що підлеглі люблять його за здоровий глузд, безпосереднє начальство цінує за тямущість, а вище недолюблює за наявність власної думки. Загалом це відповідало дійсності. Труп напівлежав під стіною, зіпертий на неї плечима. Голова похилилася на праве плече. Очі розплющені, на вигляд років 60. Невисокий, лисий, з червцем. Світлий плащ та костюм під ним – черевики. Вхідний отвір кулі з плямою засохлої крові на животі. Навколо на підлозі розкидані гроші, здебільшого 50 та 20 гривневі купюри. Поруч відірваний плінтус і широка щілина у пустотілій стіні при самій підлозі. Напіввідкрита шухляда комода з білизною. Стара обшарпана шкіряна тека на підлозі. Ну і ще запах. Запах у кімнаті, м'яко кажучи, залишав бажати кращого. У квартирі вже кипіла робота. Працювали експерти, складалися протоколи, велася фото- і відеозйомка.
На місці був і помпрокурора, з яким після відпустки бачилися вперше. Вікна помешкання були відчинені, інакше тут можна було збожеволіти. Майор Кобища не мав звички, прибувши, одразу втручатися в роботу експертів. Він працював з цими людьми не перший рік і реально оцінював їхню кваліфікацію та досвід у таких справах. Тому і вважав, що своїми вказівками може лише зашкодити. Уже за кілька годин вони почнуть вливати свіжу кров у організм слідства. Він мовчки починав оглядати місце події, аналізувати, намагаючись витягти по гарячих слідах максимум інформації. Технічний же бік справи залишався за тими, кого тут вистачало. Тому починав розслідування майор Кобища, зазвичай покладаючись лише на власний досвід та інтелект. Щоправда, запах, який стояв у цьому помешканні, яскраво переконував, що гарячих слідів тут бути не може. І все-таки. Двері квартири були замкнені, ніяких слідів злому. Тіло знайшли лише тоді, коли сморід почав пробиватися на майданчик. Мешканці під'їзду, встановивши його джерело і згадавши, що не бачили господаря помешкання вже кілька днів, викликали дільничного. Отже, двері відчинили ключем. Швидше за все це зробив сам господар, оскільки зараз був у верхньому одязі. Напевно, він щойно увійшов до квартири. Убивця або зайшов разом із ним, або вже чекав на нього всередині. Не виключено, що господар знав убивцю, тому впустив його до квартири. Ключів від квартири поки що не знайдено. Їх забрав убивця, оскільки сам господар з кулею в животі замкнути двері не міг. Розкидані по підлозі поруч з трупом гроші наводять на мотив убивства. У квартирі відносний порядок. Що це означає? Що господар сам виказав схованку, в якій зберігав гроші? Можливо. Або ж убивця її знав. Але чому гроші тут? 2300 гривень. Не густо. Або розраховувалося на більше, або ж основну частину грошей забрали. Майор ретельно оглянув схованку. Туди могло влізти більше. Щілина у пустотілій стіні з гіпсокартону була вирізана, безперечно, давно. Верхній її край обшарпався, особливо посередині. Схоже, туди не раз щось запихали і витягали. З лакованого плінтуса, який валявся поруч, а свого часу закривав схованку, вже знімали відбитки пальців. Хто його віддер? Сам господар чи невідомий після скоєння вбивства? Власником помешкання був Ромазан Володимир Павлович, 60-річний пенсіонер. Самотній, у недалекому минулому працівник соцзабезу. Дрібний чиновник. Він проживав у цій квартирі понад 35 років. Одружений не був, дітей не мав. Кобища ще раз ковзнув поглядом по трупу. Зношений старого покрою плащ, костюм ще з кращих часів. Така сама тека. Він знав цю категорію людей. Такі навіть влітку ходять у капелюсі. До речі, де він? «Шляпа де?» – запитав він капітана Мужейка, що складав протокол. «А, шляпа? Так вона, он вона, у коридорі, на підлозі валяється. Там і знайшли». «Валялася? Чи, може, хтось скинув?» «Валялася», – заприсягся той в один голос із дільничним. «Там навіть ніхто не ходив. Та ви самі загляньте». Капелюх справді валявся на підлозі в самому кутку коридору. Кімната, в якій знайдено труп, розташована під прямим кутом до коридору. Чому капелюх валявся там? Телефон на тумбуці в коридорі задзвонив несподівано. Дзвінок виявився настільки різким та гучним, що всі мимоволі відклали роботу. Капітан Мужейко, що якраз поруч писав протокол, обернувся і зняв трубку. «Гало? Так. Яку світу? Одну секунду. Почекайте, зараз я запитаю». Він зволікав навмисне, знаючи, що дзвінок уже відслідковується. Кобища оглянув ще раз усе навколо трупа,
подумавши, що добре було б пошвидше звідси забратися і не нюхати цього смороду. Такої ж думки був либонь і помпрокурора, оскільки вже з хвилину м'яв у пальцях витягнуту сигарету, роздаючи останні вказівки. Під стіною навпроти тієї, де помер громадянин Ромазан, стояло фортепіано з відкинутою кришкою. Чому інструмент відкритий? Отже, хтось нещодавно на ньому грав. Цікаво, чи часто це робив господар? За скільки часу до вбивства його відкрили? Кому закортіло на ньому зіграти? Загиблому перед смертю чи вбивці перед пострілом? А може у ньому шукали ще якоїсь схованки? Андрію Панасовичу, наголосно покликав експерта майор, попрацюй добре з цим інструментом. Лади, а я вийду звідси на 5 хвилин, бо зараз в чадію. Той лише кивнув головою на знак згоди. Все виглядало просто і водночас складно. Насамперед – ситуація з грошима. 2300 гривень, розкидані по підлозі поблизу трупа та схованки. Це щось означало, якщо, звичайно, сам убивця не жбурнув їх тут навмисне з метою заплутати слідство. Мовляв, убивство скоєно не заради грошей. Тоді він виніс із квартири набагато більше. Набагато. Віддертий плінтус і відкрита шухляда, комода – це друге. Навряд чи розкидані по підлозі гроші могли зберігатися в пустотілій стіні. Спробуй, повитягай їх звідти по одній банкноті. Ні, скоріш за все їх витягли з шухляди. А от зі схованки – те, цінність чого не йшла ні в яке порівняння з ними. Принаймні, саме таке припущення здавалося логічним. Далі – тека. Стара шкіряна тека з кількома квитанціями та кількома чистими аркушами паперу. Вона лежала розстібнута. Отже, ймовірно, туди заглядали, а можливо забрали щось і звідти. Що? Думаючи про це, майор Олексій Кобища жадібно докурював сигарету. Як не прикро, а доведеться ще раз гарненько оглянути квартиру, аби чогось не пропустити. Чогось дуже важливого. Свіжу кров йому почали вливати вже за кілька годин по тому, як труп винесли з квартири. Відповідальним за опитування свідків був його заступник капітан Мужейко, якому завжди вдавалося знайти щось цікаве. Так сталося і цього разу. Старшого віку жінка, що проживала у квартирі навпроти, 4-5 днів тому чула у під'їзді, наче хтось добивався до сусідньої квартири. Вона наважилася визирнути. Це виявився молодий чоловік, худий і високий. Він був знервований, і коли жінка прочинила двері, саме товк у сусідські двері кулаком. Він запитав, де сусід. Та відказала, що не знає, і пригрозила міліцією, якщо той не припинить гупати. Як не старалася згадати дату, коли це було, а також докладніше описати незнайомця, стара не змогла. Більше ніхто з мешканців під'їзду не бачив поблизу будинку нікого підозрілого, не чув звуків, схожих на постріли. Дехто припускав, що звук цей міг загубитися серед інших, оскільки щодня у дворі діти лупили м'ячем у глуху стіну будинку. От і все. Убитий, як виявилося, вів тихий спосіб життя самотнього пенсіонера. Хіба що іноді конфліктував із батьками дітлахів, які порушували тишу під його вікнами, та у під'їзді, але до цього всі звикли. Його регулярно раз або двічі на день бачили у дворі, коли він виходив до магазину чи на прогулянку до скверу. Словом,
Нічого особливого за незначним винятком. Ніхто з мешканців будинку близько з загиблим не контактував і не бував у його квартирі. Кілька разів одному чи двом ними виявилися батьки порушників тиші. Довелося говорити з ним у передпокої Ромазанового житла. Ніхто не знав, що в господаря було дороге старе фортепіано. І вже зовсім дивним для всіх звучало запитання, чи не чули вони з квартири кілька днів тому фортепіанної музики. Володимир Павлович мав задишку, це знали всі, тому квартира залишалася відчиненою завжди, навіть узимку. Звуків музики звідти не долинало ніколи. Сусіди-пенсіонери могли на пальцях перелічити квартири, де живуть діти, що навчаються музики, і розказати, на яких інструментах вони грають та в які години. Помешкання загиблого до таких місць не належало. Друге вливання вже пізно ввечері зробив судмедексперт Георгій Зав'яло. Він телефонував, що не розпрощавшись із експертом Андрієм Приходьком, і висловлене ним припущення можна було вважати думкою обох. Смерть громадянина Ромазана Володимира Павловича настала орієнтовно 4 дні тому від вогнепального поранення в живіт, яке спричинило розрив однієї з гілок черевного відділу аорти і внутрішню черевну кровотечу. Кулю, знайдену в тілі, було випущено з пістолета 38-го калібру. За попередніми даними, пістолет був обладнаний глушником. Це питання зараз вивчали балісти. Наближалася ніч, і за інших обставин Кобище обов'язково пожалкував, що не має змоги вийти на балкон, запалити сигарету і подумати. Зараз такого жалю не було, і це пояснювалося недавнім виходом з відпустки. Ще не змучений, ще свіжий, ще не забитий нарадами, головним болем та вказівками згори. Балкон буде післязавтра, і тоді все розкладеться по поличках, з'являться перші висновки. А поки що він запалив у дворі цього чимось симпатичного старого будинку, схожого на той, у якому минуло його власне дитинство, нехай навіть в іншому місті. Справа поступово починала забирати. Вбивство справді виглядало нестандартно, почали відкриватися нові цікаві обставини. Новий день приніс нові відкриття. Після наради в начальника Зав'ялов та Приходько почали засипати слідчого подробицями. Першим почав експерт. Постріл дійсно було зроблено з пістолета, обладнаного глушником, про що свідчили сліди абразиву на кулі. Сама куля приплюснулася від удару до поперекового хребетця загиблого. Проте це не завадило встановити зброю. Беретта 38-го калібру. Кобище при цьому повідомленні лише зітхнув і здивовано похитав головою. Стріляти з відстані 2,5 метрів. У момент пострілу дуло пістолета було на одному рівні з вхідним отвором. Тобто вбивця не піднімав зброю, а стріляв з нижнього положення, практично не цілячись. Потік приємної інформації продовжив дактилоскопіст Костянтин Павлюк. Виявилося, що крім кулі в череві жертви, невідомий не залишив у квартирі практично жодних слідів. Усі відбитки пальців, знайдені в помешканні вбитого, належали виключно йому самому, всі до одного. Деякі з купюр, розкиданих по підлозі, були зовсім нові. На одній із них знайдено відбиток великого пальця господаря і часточки поту, який зараз ідентифікували із загиблим. Те саме стосувалося і теки. «Що з фортепіано?» – запитав Кобище. Довелося знову підключитися Андрієві Приходьку. На зовнішніх поверхнях інструмента, як і на його клавішах, приблизно однаковий шар пилюки. Грубший шар із наявністю в основному дрібнодисперсних компонентів під кришкою лише на тих місцях, які знаходяться поблизу щілин. Причому той дрібний пил вкритий зверху грубодисперсним, таким самим, як і на зовнішніх поверхнях та меблях. Це дозволяє зробити висновок, що інструмент довго не відкривали, але витирали ззовні регулярно. А відкрили кришку приблизно днів 4 тому. Верхньої кришки, там, де доступ до струн, взагалі ніхто не чіпав.
Відбитки пальців обох рук загиблого знайдено на кришці інструмента лише в двох місцях. Павлюк виправить мене, якщо не так. Капелюх загиблого, знайдений у кінці коридору, далеко від місця загибелі, зім'ятий і збруднений ґрунтом. Часточки аналогічного ґрунту було знайдено на сидінні стільця, що стояв перед трупом. Серед елементів ґрунту з капелюха загиблого та стільчика знайдено такі, що відсутні на черевиках загиблого. Вбивця міг наступити на капелюха або відфутболити його черевиком. На жаль, відбитки підошви на сидінні стільця розрізнити не вдалося. Ну, що ще? Хіба те, що тіло після вбивства не рухали з місця? Так? Ти згоден, док? Судмедексперт Георгій Зав'яло знизав плечима і промовив. Можливо. На ньому і зупинився тепер запитливий погляд слідчого. Ну, що я можу додати? Замислився той. Результати розтину в протоколі. Усе прочитаєте. На словах хотів би зауважити, що смерть настала не одразу, точніше, не миттєво. Діаметр ураженої кровоносної судини, кількість крові в черевній порожнині, характер патологічних змін в інших органах дозволяють із упевненістю судити про те, що потерпілий залишався жити після пострілу близько 10-15, ну, скажімо так, до 20 хвилин. Інакше кажучи, протягом цього відрізку часу наростала крововтрата, яка призвела до смерті. Ніяких слідів боротьби на трупі не виявлено. Ніяких інших ушкоджень, окрім дірки в животі і надламаної та надірваної нігтьової пластинки третього пальця правої кисті. Надрив свіжий, очевидно потерпілий видривав плінтус від підлоги пальцями. «Там же не було інструментів?» «Не було», – підтвердив капітан Мужейко. «А на плінтусі?» – слідів гострих предметів, – додав головний експерт Приходько. Зав'ялов обвів поглядом присутніх і продовжив. «Ну, хворів там він на ішемічну хворобу серця, атеросклероз, хронічний бронхіт і все таке. Гадаю, це не суттєво. На момент смерті алкоголю у крові загиблого не виявлено. Що зі свідками?» Коби ще запитливо глянув на капітана. «Практично нічого нового», – зітхнув Можейко. «Фоторобот хлопця, який товк у двері загиблого 4 дні тому, склали. Наскільки схожий?» – він знизав плечима. «З нею важко говорити. Ну, каже, що схожий. Поки що ніхто не впізнав. Всім сусідам, родичам, співробітникам, колишнім», – давав настанови Кобища. «Зрозуміло, Івановичу. Сьогодні буде зроблено». Найцікавіше почалося по обіді. Акурат о 2-й в управлінні з'явився капітан Мужейко, який з наскоку виклав ряд досить дивних фактів. Загиблий громадянин Ромазан ніколи не грав на своєму фортепіано з однієї простої причини. Він цього не вмів. Він, як виявилося, не вмів грати на жодному інструменті. Взагалі не мав ніякої музичної освіти. Це стало відомо за свідчень нечисленних родичів, що мешкали в місті. Рідна тітка Ромазана, яка, незважаючи на свої 70 з гаком, була при здоровому глузді, показала, що загиблий ні в дитинстві, ні в більш пізній період свого життя не цікавився музикою і не виявляв потягу до навчання. І вона, і інші родичі стверджували, що бували в загиблого надзвичайно рідко і завжди пам'ятали старе фортепіано, що стояло в кутку його кімнати. Кобища слухав зацікавлено і не перебивав. Встановивши факт немузичності загиблого,
капітан привіз до квартири Настрощика з місцевої консерваторії в якості експерта. Той безапеляційно заявив, що інструмент – мало не антикварна річ і коштує нині шалені гроші. Майстер зауважив, що інструмент зовсім розстроєний і грати на ньому практично неможливо. Мужико переможно глянув на шефа, і той відразу зрозумів, що капітан кудись хилить. Він бачив, що колегу буквально розпирає від гордощів за розкопані факти, і з нетерпінням чекав найголовнішого. Так от, Івановичу, після того, як цей спец з консерваторії завалив тій шарманці таку круту ціну, я здивувався. До дідька питається мужикові, як і у нотах Нібельмеса, в хаті такий інструмент. Музей, антикваріат. Є такі схиблені. Хоча житло його, погодьтеся, на музей не зовсім схоже. І все ж таки, бачили, там на одній стіні картина якась висіла. На полиці ваза така цікава, ще якась фігня. Кобище кивнув, мовляв, продовжуй. Ваза та, як виявилося, також антикваріат і також коштує чимало. Одним словом, я позгрібав усе підозріле і відправив на експертизу. Попередні дані позитивні. Акт оформляється. Ага, картина. Єдина у цілому помешканні картина – це оригінал. Господи, як же ж його, ну, російський відомий художник ще до революції. Ну, дідько з ним, в акті все прочитаєте. Так от, Івановичу, до чого я це все? Ви подумайте, якщо 2,5 тисячі по підлозі розкидані, якщо справжні Шишкін і Петров у квартирі залишалися, то що? Ну, Петров, припустимо, жодний грабіжник би не виніс при всьому бажанні, похмуро зауважив Кобище. То що ж? Заговорився, знітився Можейко. Піаніно дійсно не винесеш, але там і без нього вистачає. Прийде акт, самі побачите. Я хотів сказати одне. Якщо оте все там полишали, не говорячи вже про 2,5 тисячі гривень, які валялися на підлозі, значить, винесли таке, що решта, порівняно з ним, дрібниці, копійки. Капітан відкинувся на спинку стільця і зосереджено забарабанив пальцями по столі. «Слухайте далі», – миттєво похопився він. «Я знову рвонув по тих родичах. А вони ні сном, ні духом, ні про який антикваріат. Кажуть, жив тихо, скромно, нічим таким не захоплювався. Та й звідки? Зарплата – 120 карбованців на місяць. Дрібний чиновник. Фігня виходить». «Виходило справді, казна що». Ніхто з близьких загиблого не знав про цінності у його квартирі. Водночас хтось про них таки дізнався, вдерся, застрелив господаря і залишив усе на місцях, або майже все. Гарно чи погано, але щось таки вимальовувалося. Застрелили людину, квартира якої, як виявилося, мала потаємні схованки і дорогий антикваріат. Якої ще причини потрібно? Якого мотиву? Що з фотороботом хлопця, який товк у двері? Очевидно, нічого нового, відповів Мужейко. Я на Сердюка переклав. Якби хто впізнав, він би зателефонував. Майор запалив і простяг сигарети колезі, витягаючи зі столу попільничку. Значить так, сказав він. Будемо розробляти версію вбивства з метою пограбування. Якщо ти правий, Ромазана замочили з однієї.
Щоб забрати, припустимо, піаніно, можна було сміливо вломлюватися за відсутності господаря і бути впевненим, що знайдеш. Картину також можна було знайти і найти на мокре. Гадаю, те, що його цікавило, знайти самому важко, навіть дуже важко. Отже, всадивши жертві кулю в живіт, злочинець витяг відомості про схованку, забрав те, що хотів, і зник, замкнувши за собою двері. Коли цінність опинилася у нього в руках, Ромазан уже міг бути мертвий, і добивати його просто не довелося. Можливо, навіть імовірніше, загиблий виказав схованку до пострілу, і його вбили все-таки, щоб не впізнав потім. Відносно того, що він забрав, ну, де воно було, гадаю, ми зараз не знайдемо. Не обов'язково у тій схованці під плінтусом, хоча й цілком можливо. Кобище глянув на помічника і запитав. «Ідеї є які-небудь?» «Ідеї – ваша парафія», – скромно зауважив той. «Наше виконання». Це була його стандартна фраза на той випадок, коли ідей не було ніяких. «Гаразд», – сказав Кобище, – «тоді розкручуй антикваріат. Більше зараз однаково нема, за що зачепитися. Хіба що якась із експертиз ще щось підкине. Так що крути цей напрямок. Що це за речі, чи не фігурують у якому криміналі і таке інше? Ну, ти сам знаєш. Паралельно з цим промацай добре організацію, де працював загиблий. Адже остаточно він вийшов на пенсію лише півроку тому. Покрутися там, опитай його колег, особливо тих, із ким він довго працював. Попрацюй ще з родичами та сусідами, вже конкретно у цьому напрямку. Маєш у своєму розпорядженні величка Сердюка. Сподіваюся, випрошу ще когось нам на підмогу. Сам також підключуся». Мужейко, не прощаючись, залишив кабінет, а майор увімкнув електрочайник і замислився. Справа була складна, проте вона рухалася. От тільки куди? Пістолет системи Беретта з глушником – це виглядало професійно. Невідомий знав те, чого не знав ніхто. Точно вийшов на ціль і швидко досяг мети, заволодівши чимось надзвичайно цінним. Це також свідчило про те, що діяв профі. Те, що він досяг свого, не викликало сумнівів. Якби до настання смерті господаря помешкання він не отримав би того, що шукав, у квартирі все було б перекинуто до гори дном. Ні, він таки домігся свого, інакше бути не могло. Але інші факти свідчили про зворотне. Убивця не покинув зброю. Це не те, що одним махом перекреслювало припущення щодо його професіоналізму, але викликало сумніви. Чому? Мав ще раз скористатися або кудись, точніше, комусь підкинути. Тоді невдовзі про це стане відомо. Дав би Бог. А якщо ні? Тоді це дилетант. А звідки в дилетанта Беретта з глушником? Такого слідчий не пам'ятав за всю свою багаторічну практику. Нарешті, зрозумівши, що час уже зробити перерву, він зібрався і поїхав у район Старого мосту, аби ще раз оглянути квартиру на першому поверсі. Там у помешканні загиблого могло залишитися щось дрібне і, на перший погляд, несуттєве. Розділ третій. Детектив. Це місце вважалося одним із найкращих у всьому місті. По правий бік вулиці відразу за огорожею починалася базарна площа. Навпроти – платна автостоянка. На стоянку їх не пускали, зате по правий бік біля тротуару завжди паркувалася купа машин, чиї власники йшли базарувати. Вони так само платили за паркування, але до їхніх машин був доступ. Ціла команда хлопчаків із пластмасовими відрами та губками чергувала тут від рання до смеркання. Що не припарковувалася нова машина, на водія відразу ж насідали представники малолітньої команди з пропозиціями помити машину. Старенький білий «Вольво» припаркувався на вільному місці. Збирач платні з лейблом
на безрукавці відійшов від машини. Але водій не пішов на базар, так і залишився сидіти у кабіні авто, лише трохи прочинив дверцята. День стояв спекотний. «Помити машину?» – без будь-якого вступу та особливої надії запитав хлопчик, підійшовши під саме вікно. «Скільки?» «2 гривні». «Мий», – дозволив водій. Хлопець прожугом побіг по відро та напарника. Вони натхненно терли губками, час від часу вмочаючи їх у відра з водою, миючи кожен свій бік машини. «І скільки ти так можеш заробити?» – запитав власник авто. «Коли скільки?» «Напевно, це була комерційна таємниця». «Ну, хоч 10 за день маєш?» «Часом буває». «Ну, це не гроші, щоб у таку спеку карячитися». Водій Вольво до чогось хилив. «Якщо хочеш дійсно заробити, пропоную роботу, навіть легшу, ніж ця, і не тільки для тебе, а для всієї команди». Хлопець глянув недовірливо. «Ви ще за цю не заплатили?» Незнайомець дістав із кишені і простяг йому 10 гривень. «Здачі не потрібно», – сказав він. «Якщо хочете говорити про роботу, позбирай усіх. Скільки вас є?» Він біг до інших так, що ті подумали, що сталося щось страшне. Вони перекинулися кількома словами, і вся команда зібралася біля недомитого білого авто. «Завдання таке», – сказав водій. «Тут недалеко в центрі міста в одному будинку помер чоловік. Завтра зранку його ховатимуть. На похорон прийдуть люди. Ваше завдання – прослідкувати, хто з них куди поїде після похорону. Кожен з вас вибирає собі одного і слідкує за ним. Тільки коли він або вона прийде додому, ви записуєте адресу і повертаєтеся сюди. Тут ми зустрічаємося. Зараз я вам дам по 15 гривень. Після виконання роботи кожен отримає по 20. Один з вас, той, хто знайде потрібну адресу, отримає приз – 50 гривень. Ну що, беретеся за роботу?» Хлопчаки стояли і нерішуче мовчали. Напевно, вони залюбки взялися б, але похорони, кладовище – не найприємніші речі, стримували їх. «Ну як хочете», – зауважив водій Вольво. «Кажіть, так чи ні? Якщо ні, то я поїду інших шукати». Хлопці тихо пошепотілися, і один найстарший з вигляду спитав: «А нащо це вам?» «Я веду приватне розслідування. Мені платять родичі померлого, і я плачу вам, оскільки без вашої допомоги не впораюся». «А ви що, приватний детектив?» – знову запитав найстарший. «Можна сказати і так». «А покажіть документ». Водій тільки засміявся. «Ну я ж не питаю у вас документ, який дозволяє вам мити тут машини. Хлопці, ви або згодні, або відмовляєтеся. Тоді я їду звідси, бо не маю часу». Вони перезирнулися і згодились, пообіцявши призвести ще й інших членів свого підприємства. Зустріч було призначено біля головного входу на кладовище. Наступного дня біля центральних воріт кладовища можна було побачити групу школярів з вихователем. Діти тримали в руках по кілька жовтих квіток. Білого Вольво старої моделі поруч не було. Проте його водій, стоячи серед хлопців, про щось розмовляв з ними. «Отже, зробимо так», – повчав він. «Будете слідкувати за тими, що діставатимуться до центру. Тільки не гомоніть, спокійно, щоб на вас не звертали уваги. Зараз почнеться. Якщо хтось сяде тут на таксі, то за ними поїду я сам. Той, хто за ними повинен слідкувати, поїде зі мною». «Я маю велосипед, гоночний», – несподівано заявив отой найстарший. «Я на ньому приїхав. По вулицях за будь-якою машиною встигаю». «Нехай буде», – погодився детектив. «Розумно». «Але хлопець був не промах. Це вийде дорожче». «Нехай», – знову погодився той. «Зустрічаємося на вашій автостоянці». Вихователь залишив дітей і підійшов до продавців квітів, що розташувалися просто на тротуарі, ближче до гурту людей, який його так цікавив. Ставши до них обличчям і вибираючи квіти,
Він намагався роздивитися і запам'ятати кожного. Купивши невеликий букетик, він знову повернувся до хлопців. До центральних воріт над'їхав зеленкуватий пазик із чорною смугою вздовж борту. На ньому й привезли з моргу судмедекспертизи тіло загиблого Ромазана Володимира Павловича. Розділ 4. Мент. Продовження. Він знав, що цей день буде клопітним. Відбувши нараду в начальника, майор Олексій Кобища поїхав на кладовище. Цю ділянку роботи він вирішив не довіряти нікому, хоч особливих надій на неї не покладав. З собою він покликав лейтенанта Величка, який досі постійно працював з мужиком і знав обличчя сусідів, родичів та співробітників загиблого. Саме він зараз і пояснював шефові, хто є хто, в невеличкій групі людей, що зібралися перед центральними ворітьми в очікуванні процесії. Хоча, власне, людей тут вистачало, кілька інших груп, купа дітей. Схоже, ховати сьогодні збиралися не тільки Ромазана, який поплатився життям за власні скарби, назбирані невідомо як. Цей факт щойно було остаточно доведено. Володимир Павлович Ромазан все життя був дрібним службовцем на мізерній зарплатні, не маючи ніякого спадку від батьків. Працівників освіти, вихідців з пролетаріату, ніколи легально не цікавився антикваріатом і не мав стороннього доходу, про який було б комусь відомо. Однак являв собою цілковиту загадку. Пояснити, звідки в його квартирі взялися такі цінності, важче, ніж довести біном Ньютона. Думки про це, плюс немилосердне сонце, весь час відволікали майора від розглядання тих, хто прийшов провести колишнього власника загадкового скарбу в останню путь. Вони достояли до закінчення церемонії, але нічого такого, що допомогло б зрушити справу, не почули і не побачили. Та по обіді все-таки прорвало. Від всюдисущого мужика надійшло сенсаційне повідомлення. Він вийшов на слід кілера. Скочивши у Неву, майор з лейтенантом помчали галаслизими вулицями в напрямку того самого горизвісного будинку в районі Старого мосту. Капітан Можейко, при всій своїй любові до зовнішніх ефектів, кидати подібні слова на вітер собі не дозволяв. Якщо він повідомляв, що вийшов на кілера, то йшлося справді про того, чий арешт не виключено, вінчав би всю цю катавасію, або принаймні сам капітан на той момент так щиро вважав. Двері на другому поверсі відчинила молода ще жінка, невисока на зріст. На її обличчі позначилась стурбованість. Без єдиного слова вона відступила, пропускаючи їх усіх. У кімнаті на дивані сиділо двоє хлопців років так 10. Схоже, вони також були трохи залякані. «Ну, розказуйте, хлопці», – запросив Можейко. «Все те саме, що мені годину тому. Це наш слідчий, він хороший дядько, не бійтеся. Ну, вперед. Ти говори, а в тебе ліпше виходить». Жінка, яка стояла в дверях, важко зітхнула, а хлопець нерішуче почав. «Ну, ми гралися в хованки. Ми з Олегом любимо ховатися у тому під'їзді за ліфтом. Ну, ми заскочили туди, за ліфт, дивимося, а там сидить він і спить. Напевно, п'яний. На нас навіть не глянув. Ми злякалися. Якийсь незнайомий дядько, ще й п'яний, і зразу втекли нагору». Розповідь скінчилася. Кобище запитливо глянув на капітана. «А чому ти вирішив, що він п'яний?» – запитав той хлопця. «Так перед ним пляшка від горілки стояла!» – в один голос вигукнули обоє. «А як він виглядав?» «У старій шкіряній коричневій курці, джинси і білі поношені кросівки. Волосся довге, нечесане, не дуже темне і не дуже світле. Худий такий». Можейко підвівся. За ним слідчий з лейтенантом. Жінка зачинила за слідчими двері, не приховуючи невдоволення і не відповідаючи на вибачення. Капітан миттю збіг униз і пірнув у сусідній під'їзд. Колегам тільки і залишалося, що йти за ним. «Ось тут», – він показав за шахту ліфта, – «ось тут він сидів». «Ну то що?» –
– невдоволено промовив Кобище. «Звідки ти взяв, що це був кілер?» «Те, про що розповідають хлопці, сталося 7 днів тому, і згідно з висновками експертів про час загибелі Рамазана, могло відбуватися того самого дня». «Ну то й що?» – повторив Кобище, майже не приховуючи роздратування. «Це великий будинок, і тут є прибиральниця. Її так зване службове приміщення знаходиться через 2 під'їзди, в підвалі. Там вона тримає мітли, лопату і все таке». Роздратування у погляді шефа наростало. А Можейко вів далі. «Так от, справа в тім, що вона складає там і пляшки, які випивають і залишають на місці. Такі, як той алкаш. А потім, як трохи набереться, то здає. На наше щастя, відтоді їх набралося ще недостатньо, тому вона й не здавала. Якщо бути точним, то пляшок у коморі було 9. На то вона вказала відразу, заявила без сумнівів, що це саме вона, від горілки». «Ну?» – не витримав Кобище. «Всі пляшки вже побували на дактилоскопії. На всіх є відбитки прибиральниці, адже вона їх збирала. На 8, крім тієї, є ще чиїсь відбитки. А на тій пляшці більше нема нічиїх відбитків. Пляшка протерта. Прибиральниця її не протирала, просто взяла і занесла до комори. Протер той, хто залишив її ось тут. Ви бачили де-небудь алкаша, який п'є в чужому під'їзді, а потім витирає пляшку? Це був кілер. Він сидів і виглядав жертву, дивлячись крізь сітку ліфтової шахти, адже це зручно. Пляшка використовувалася для прикриття, на випадок, якщо хтось туди зазирне, як, припустимо, ті хлопці. Він дочекався, поки Рамазан з'явиться у під'їзді і відчинить двері, потім, приставивши йому дуло, увійшов разом з ним, а далі я знаю те, що й ти». Слідчий у душі погодився, що погляд капітана Можейка дійсно має підстави бути переможним. Він ткнув його в плече і сказав: «Мабуть, ти правий, але ще треба поміркувати». «Міркувати – ваша прерогатива», – не змигнувши оком, відповів той. «Ми лише виконавці», – і хитро підморгнув Величкові. Більше цього дня не трапилося нічого. Нічого такого, про що слід було б пам'ятати наступного. Хіба що от. Ідучи додому, вже заходячи до під'їзду, майор... Піднятий комір, руки у кишенях. Здавалося, він влаштувався тут надовго. Двері під'їзду відчинилися, і з них буквально викотилась якась дівчина, стягуючи за собою здоровенну сумку на коліщатках. Стягнувши поклажу зі сходів, вона посунула тротуаром. Той, хто сидів на лавці під липами, здавалося, не звернув на дівчину уваги. І лише коли вона зникла, за рогом будинку – чоловік у плащі підвівся і неквапно пішов у тому ж напрямку. Майже весь час він дивився під ноги, лише іноді підводячи голову і кидаючи погляди навколо. Обидві руки незнайомець тримав у кишенях. І тільки уважно придивившись, можна було помітити, що ліва рука сидить у кишені плаща глибше, а права так, наче щось там тримає. Пора була рання, і людей на вулиці траплялося небагато. Вони лише починали свій день, сповнений турбот, поступово все більше збираючись на автобусних зупинках та пожвавлюючи рух на тротуарах. На дівчині була тепла, стьобана болонєва куртка, досить стара, спортивні штани, кросівки. Незважаючи на літо, на голові легка трикотажна шапочка. Відставивши руку назад, вона вперто тягла за собою сумку-візок, долаючи шлях, знайомий їй до автоматизму. Виглядала вона доволі повною,
а куртка взагалі робила її схожою на колобок. Чоловік у плащі перейшов на другий бік вулиці і зупинився на автобусній зупинці. Це був район Нового мосту. Сам міст перекинувся через річку недалеко попереду, а метрів за 300 починалися базарні квартали. За високою металевою огорожею розміщувалися торгові ряди з металевими фарбованими кіосками. Ці ряди вважалися найдорожчими. Дами за їх прилавками, густо, але делікатно нафарбовані, виглядали сексуально. Вони пили пахучу каву і палили Сент-Моріс. Чоловіки, поголені, акуратно, добротно та модно одягнуті, пахли дорогими парфумами і палили Мальборо. Речі на цих прилавках лежали гарні, блискучі, в красивих упаковках. Навколо цієї частини базару утворювалася інша, набагато більша. Ядки тут були старі і обшарпані, продавці втомлені, а то й виснажені. Від дам не тягло ніякою сексуальністю. Вони їли білящі та чебуреки і пили каву з пластмасових стаканчиків. Ціни тут були лояльніші, зате й товар убогіший. Ряди цієї частини ринку викочувалися просто на прилеглій вулиці. І вже там розміщувалася третя категорія комерсантів. Здебільшого нещасні на вигляд пенсіонери та пенсіонерки, які тулилися просто вздовж тротуару і викладали на табуретки або просто на розстелені на асфальті поліетилен чи газети свій нехитрий товар. Недоноски або домашнє начиння, звісно, не нове. Час від часу їх розганяла міліція, але наступного ж дня після рейду всі вони незамінно виявлялися на старих місцях. З року в рік уся ця ринкова ієрархія розросталася і потребувала все більшої площі. Багата серцевина будувала добротні ядки вже за огорожею, поступово захоплюючи нові території, витісняючи середняків на вулиці та площу, а базарний люмпен розтікався по цілому району. Складалося враження, що базар намірився поглинути все місто, одночасно обернувши у свою віру все його населення. Червона куртка нарешті нерішуче зупинилася на вулиці поблизу ринкової площі. Поправивши шапку на лобі, дівчина розкрила блискавку сумки і, діставши невеличкий розкладний столик, почала викладати на ньому шнурки до черевиків, труси, шкарпетки і ще якийсь текстиль. Він зрозумів, що чекати доведеться довго. Нарід гомонів і шастав туди-сюди. Дехто ковзав поглядом по імпровізованому прилавку, але ніхто не збирався не те, що купувати, а навіть просто цікавитися розкладеними по ньому товарами. А дівчина сиділа з таким виразом, ніби знала наперед, що саме так і повинно бути. За годину лише одна жінка перекинула на її столі кілька майок, а якийсь пенсіонер купив пару шнурків, і все. Чоловік у плащі підійшов до її столу і, глянувши на неї, почав перебирати труси. Дівчина продовжувала сидіти, думаючи, очевидно, про своє, бачачи лише руки покупця. А той порпався на прилавку, продовжуючи розглядати хазяйку. Напевно, ситуація затяглася, тому що дівчина підвела очі і промовила. «Мужчина, ви будете щось купляти? Ну чого їх перебирати? Труси як труси, нормальні труси, дешеві». Покупець у плащі чомусь не знайшов, що сказати. «Що там, щось не так?» – допитувалася вона. «Якісь тонкуваті?» – невпевнено похитав він головою. «Як це тонкуваті? Мужчина, ну це ж не куфайки, а труси!» Аргумент вбивав на повал. «Ну добре, давайте штук 5», – сказав він. Дівчина здивовано викотила очі. Руки її швидко забігали, вишукуючи потрібний товар. Він заплатив і відійшов. Голос цієї пані виявився приємнішим, аніж можна було очікувати. Та й за словом до кишені вона не лізла. І погляд чорних очей з-під пухнастих вій здався щирим і довірливим. Щоправда, думка, що вона простувата, молода і недосвідчена, все-таки залишилася. Та, власне, яке це мало значення? Гарна чи не гарна, гладка чи худа? Щодо цієї жінки, у нього були зовсім інші плани.
а за півгодини біля її столика зупинилися двоє. Зазвичай хлопці цього типу не цікавляться як таким товаром, так і подібними жінками. Але ці стояли довго. Він пройшов поруч, щоб стати тепер з іншого боку і спостерігати звідти. «Що, мозги заіржавіли?» – долетів до нього уривок фрази. Це сказав один з молодиків. «Ти що, сучко, не догнала? Ми тобі пояснимо. До кінця дня 50 зелених. Ти звідси сьогодні по своїх трусах рачки лістимеш». Двоє кремезних хлопців стояли так близько до неї, що майже повністю закривали її від оточуючих. Непомітний рух руки одного і кілька речей полетіли зі столу просто її в обличчя. Вона відсахнулася, а молодики розвернулися і зникли в натовпі. Вона сиділа бліда і перелякана. Шапка насувалася на очі, і дівчина змушена була постійно поправляти її. Хтось підійшов до неї і щось запитав, але їй було вже не до того. Через півгодини вона раптом почала скидати товар до сумки. Усе жужмом. Стіл уже туди ледве вліз. На силу закривши блискавку, вона схопила сумку за ручку і потягла через натовп. Маршрут не змінився. Через Новий міст і до центру. Вулиця була майже безлюдна, лише машини снували проїзною частиною. Одна з них загальмувала поруч з дівчиною. Це виявилися ті самі двоє з ринку. Вона приречено чекала їхнього наближення. Бугаїсько взявся за ручку її візка валізи і потягнув до себе. Але дівчина продовжувала міцно її тримати. Ривок, похитнувши все її тіло, чоловік приблизно одного з ними росту, але худший, все-таки не збирався сваритися, примирливо жестикулюючи однією рукою. Другу він уперто тримав у кишені плаща. «Мужики, я вас прошу, но вона дійсно більше не буде. Ми заплатимо штраф, і більше ви її не побачите. Ну, хочеться вам кидати у воду цей мотлох? Шкода річки. Штраф просто зараз і все, га?» Круті хлопці перезирнулися. «Стольник давай», – сказав один. Вони так і стояли за два кроки від нього. Напевно, якась інтуїція стримувала цих молодиків від подальшого роздування скандалу. Продовжуючи тримати праву руку у кишені, чоловік простягнув їм гроші лівою. Той, що стояв ближче, хапнув їх, а другий промовив. «Значить так, мужик, ми тебе намалювали. Поняв? Не попадайся більше». Обидва розвернулися і, сівши в машину, рвонули з місця. Дівчина стояла на тому самому місці і не знала, що робити далі. Усі емоції від пережитого були написані на її обличчі. Погляд блукав, а пухнасті вії все частіше кліпали. Здавалося, вона от-от розплачеться. Чоловік у плащі підійшов до валізи і, піднявши її за ручку, підвіз до неї. Перше, що кинулося їй у вічі – його серйозний погляд, густі брови і худорляве обличчя. «Ну ось, все обійшлося», – сказав він. «Якщо нам по дорозі, то я трохи вас проведу». «Дякую», – коротко сказала вона, опускаючи очі долу і беручись за ручку валізи. «Я допоможу вам», – сказав незнайомець і рушив уперед. Відпустивши ручку, вона мовчки пішла поруч. «Це що, місцевий рекет?» – запитав незнайомець. У нього виявилася цікава манера говорити, вимовляючи кожне слово, наче окремо. «А ви хто?» – відповіла вона запитанням на запитання. «Я?» «Та я, чесно кажучи, просто стороння особа. А ви що, мене не пам'ятаєте?» Вона мовчки похитала головою.
«А кому ви годину тому тлумачили, що труси – це не куфайка?» На її обличчі з'явився вираз здивування. Вона виявилася якоюсь напрочуд сором'язливою і неконтактною особою, йшла поруч і мовчала. «Ти що, живеш з цього?» – запитав незнайомець. «Так. Треба розуміти, вони тебе звідти вигнали». Вона кивнула. «А що тепер робитимеш?» «Піду на інший ринок», – відповіла вона. «У вас тут що, є ще ринки?» «Є ще два, правда, до них далеко добиратися. А ви що, не звідси?» «На щастя, ні», – сказав незнайомець. «Це не місто, а діра. Швидше б звідси забратися». «А що ви тут робите?» «Як вам сказати? Загалом пишу. Пишу книгу. Події відбуваються у місті на кшталт вашого. Ось я й приїхав, щоб краще виходило». «І що? Виходить?» – запитала вона. «Та нічого не виходить. У готелі постійно гамір, побутові проблеми докучають. Словом, зосередитись не вдається. Ось так. А тебе як звати?» «Наталя. А вас?» «Мене?» «Борис», – сказав незнайомець. «А по батькові?» «Ну, я ще не такий старий, щоб ще й по батькові. Мені лише 32, а тобі?» «21». «Ого, а на вигляд дитина!» Його здивування звучало природно, і вона знову почервоніла. «Вибач, звичайно», – сказав незнайомець. «Я можу часом бовкнути щось таке? Слухай, Наталю, а давай я запропоную тобі роботу. Мені потрібен свого роду прес-секретар, якщо можна так сказати. Га? Ну, не постійно, звичайно, а поки я тут. Тобі зараз немає що робити. Ти взагалі десь вчишся, ні?» Вона похитала головою. «Ну, то давай. Скільки ти на трусах заробиш? Я тобі дам нормальну зарплатню. Приходиш до мене зранку і цілий день. Принеси, подай. Збігати в магазин, прибрати, відправити пошту, щось з'ясувати. Замучила ця рутина, немає коли працювати. З місяць передпочинеш від комерції, заодно місцевий рекет про тебе забуде». Він таки розговорив її. Наталя не знала свого батька, а після смерті матері, яка хворіла на серце, єдиним близьким її родичем залишився дядько. Та й він помер кілька днів тому. Власне, новий знайомий це знав, як і її адресу. «Боже, жахливе місто!» – промовив він, похитавши головою. «Ну то, слухай, Наталю, то давай ми взагалі укладемо взаємовигідну угоду. Бери мене на квартиру. А щодо прес-секретаря, також усе залишається в силі. Я серйозно. Мені буде набагато зручніше. Готель уже остогид. Сподіваюся, у тебе дві кімнати». Дівчина невпевнено кивнула головою. «Прекрасно. Я цілий день працюватиму. Мене не займати. Приготуєш поїсти? Та мені тебе сам Бог послав. Ну то як?» Вона виглядала зовсім спантеличеною і не знала, що відповісти. Наче сніг на голову. Вона не схильна була думати, що хтось може робити для неї добро так просто, з доброго дива. І все-таки цей чоловік мимоволі викликав у неї симпатію як зовнішністю, так і манерами. Все-таки він врятував її. «А справді, – перебив її він, – стосовно такого всякого можеш не переживати. Повір, ти не на мій смак, та й зараз мені взагалі не до жінок. Алкоголю не вживаю, не палю, словом, побачиш, зі мною ніяких проблем. То як?» Поруч була липова алея. Наталя зупинилася біля під'їзду. «Що тут?» – ніби гадки не мав, де вона живе, – запитав той, кого тепер належало кликати Борисом. Вона кивнула. «Яка квартира?» «38, третій поверх». «Ну що ж, буду увечері. Піду розберуся з готелем та позбираю речі». Сірий плащ зник за рогом сусіднього будинку. Розділ 6. Квартирант. Вона прибирала швидко і натхненно. Забулася навіть та неприємна пригода, при згадці про яку на очі незмінно наверталися сльози. Зараз думки були зайняті зовсім іншим. Він не був схожий на тих, з ким досі доводилося мати справу, і з першого погляду викликав симпатію.
Але дивне відчуття. Щоразу, відклавши віник, дівчина сідала і задумувалася, чи не обернеться ця авантюра якоюсь новою халепою. Незнайомець у плащі, який назвався Борисом і мав звичку постійно тримати руки у кишенях, насправді виявився не надто спостережливим. Затерта Стьопина червона куртка давно висіла в коридорі на вішалці, а її власниця, яка діловито та швидко снувала туди-сюди, тепер аж ніяк не виглядала повною. Її ноги, щоправда, від шиї не починалися, а проте були на місці і взуті у м'які домашні капці. Підшиті хутром, виглядали доволі симпатично, не потребуючи для самоутвердження високих модельних підборів. Тут, у тісному квартирному просторі, звільнившись від велетенської сумки, познімавши з себе енну кількість спортивних штанів, маленька чорноока господиня випромінювала якусь спокійну